Thank you.
Того, що мені так було важко, і мені не йшло, я ніяк себе не могла
порівняти, десь уявити себе в тій культурі. Ну, хоча в мене є ось така азіатська енергетика, я в ній народилася. Я люблю, коли казахи співають, люблю казахські пісні. Щось і лишилося. І лишилося. Я пам'ятаю, зараз от дочка в Туреччині, і я приїхала, і турки розмовляють, і воно настільки схоже, що я вже... Розумієте мову. Розумію, так, да, я себе комфортно там почуваю. Але ж тоді, коли я була дитиною, це для мене було настільки важко. І мені завжди подобалось, коли мама пісень вдома при закритих дверях наспівала українських пісень. Гірко плакала, коли вона співала колядку «Сумний святий вечір» в 46-му році. А де різдво відзначали, там були такі наші свята? Так, там ховалися люди за закритими ставнями, і тоді ми відзначали, тому що кожен крок в сторону, кожен прояв нашого якогось так культури української, чи, скажімо, навіть віросповідання, воно завжди закінчилося тим, що об'являли ворогами народу. Переслідували. Так, і кидали у в'язницю. І це було з великим страхом, коли вже мій брат виріс, і він взяв баян і зібрав гурт, вертеп і пішов вулицею, де жили молдовани, росіяни, удмурти, чеченці, казахи, українці. І вони пішли з тою колядою. Мама сиділа вдома і весь час молилася, говорить, що тільки не прийшли забрати. Ото було перше, то вже, я знаю, якийсь, напевно, був 70-й рік, бо я була наймолодша. І тоді тільки рішилися. Але вже на руках була реабілітація у батьків. Ага, і ви повернулися в Україну якого? Скільки років вам було? Ну, батьки прагнули сюди. Вони постійно прагнули сюди повертатися. І не хотіла, щоб ми щось там планували. Я планувала вчитись там. Так. Я чудово закінчила коледж, у мене була прекрасна перспектива роботи, у мене кохання там було, таке безмежне. Я планувала все там, але коли я приїхала сюди в гості, і випадково, а може і не випадково, може доля там так розпорядилася, що начальник відділу культури пан Гуменюк послухав нашу історію, поспілкувався, розпитався мене, що я закінчила, як я працюю. Він сказав, у нас тут в Україні, в Червонограді, потрібні викладачі в художню школу. І мене так розпирала гордість, що він особисто мене запросив, таку просту студентку, яка випустилася, і він мені так офіційно це сказав, що нам потрібні такі викладачі, як ви. І я сестрі старшій, яка вже тут жила і працювала в художній школі, я їй сказала, ти знаєш, він мене особисто запросив, я залишу все там і приїду, бо в Україні потрібні люди. Ну, а оця любов, вона росла з маличку, з дитинства. Коли ми побачили чорно-білий телевізор в Казахстані, як гопака танцюють гудзули в кіптариках, в кресатих капелюшках, мама плакала, а я не могла відірватися від екрану. І брат мені говорить, ну мама там народилась, вона розуміє, а чого ти туди приліпила до цього екрану? Я говорю, тому що це все так гарно, так красиво, як вони потрясають головами, як вони тупотять ногами, які в них гарні кіптарики, які красаті капелюшки. Я того ніколи не бачила, але десь от від мами, я так думаю, мама моя така, вона до культури, до співу близька. Від мами я просто, напевно, з молоком. І, напевно, і те в тих ваших творах, які експонуються тут у нас на виставці, напевно, і є ось такі твори, про які ви розповідаєте саме такі сюжети. А ну скажіть, будь ласка, тут я бачу, що у вас є гуцули, як називаються ті роботи, цікаво, родина, генеза, нескорена, трошки про роботи, які тут у нас на виставці. Ви розумієте, що народитися в Казахстані і не жити в цій українській культурі, це важко себе приїхати сюди, ототожнювати чи з тими гуцулами, чи з українцями, тому що з роками напрацьовується ця культура. Я чому тут сижу і не їду нікуди? Я ж могла виїхати будь-куди, навіть до дочки в Туреччину давно мала виїхати. Я 40 років піднімаю культуру в Червонограді, бо я знаю, що коли маленькі діти прийдуть, і я з маличкою їм дам, то тоді вони в тому виростуть, і вони будуть
відмінно це любити, сильно. А я приїхала в 19. Як я могла себе ототожнити? Я то любила, а себе в цей осередок якось затягнути, мені було важко. Тому що я і друзів тут не мала, і знайомих не мала, і колег не зразу знайшла, от сьогодні мене колеги прийшли підтримати. А то ж воно напрацьовується все з руками. І я сама виривала із пісень сюжети. Наприклад, от колядки я дуже люблю. Мені згоду, бо хочу додати, що пані Оля не тільки, напевно, любить культуру, історію, традиції, і все, що вона відчуває собі. Там, власне, отут таку генетичну єдність нашого всеукраїнського такого масштабу, українського масштабу. Але ж я відчуваю якусь таку гармонію, напевно. Ті вібрації, знаєте, люди талановиті, Бог дарує таланти. Якщо в дорогу йде талант, то, напевно, тим талановитим людям не один талант, а сукупність талантів. І дуже приємно бачити, коли та серед наших тут є гостей, є, що поезію пишуть, музику складають, пишуть музику, співають, читають поезію, прекрасні читці, знаєте, дихають, вібрують от цією такою всеукраїнською національною енергетикою. Ото є такі біополе всеукраїнське, наше національне біополе, яке воно нас тут і тримає. Напевно, і сьогодні та виставка і зібрала таких оціновувачів, таких прихильників, тих подруг чи друзів, які прийшли підтримати пані Олю і прийшли відвідати наш музей і відвідати цю чудову виставку. Чудові гості в нас, чудове обрамлення, музичне, поетичне. Думаю, що будемо ще про того говорити. Але Левіс надзвичайно додає нам такого, додає таких емоцій, яскравих емоцій, такого шляху якогось своєрідного. І доповнює, дивимося, роботи споглядаємо, і коли слухаємо музику, насолоджуємося тою висотою і тим талантом наших українських українців в цілому, талановитих українців, талановитих людей. Я думаю, що ми тепер ситуація в нас дуже складна, в Україні, знаємо, складна. І чому про це ми говоримо? Чому сьогодні така виставка? Саме, за що ми воюємо? За що ми воюємо? Напевно, за тебе і воюємо, за ту нашу національну ідентичність. Якби не було нашої історії, не було нашої традиції, не було нашої культури, не було нашої історії, хто зна, де ми були і хто би ми були. Тут всі, хто сидить, я знаю, що кожен із вас розуміє, цінує і, напевно, і шанує культуру, шанує історію, напевно, і вас сюди і воно поклик серце і покликав сюди до музею. Я дякую всім, що ви прийшли сьогодні до нас, розділили і підтримали нашу пані Олю. Наше сучасне мистецтво стало таким невпізнаваним, здається, правда, воно наше ніби, але чомусь така глобалізація процесів відбувається в Україні, що мистецтво різних країн, здається, теж вкраплюється в нашу ту історію, в нашу культуру. І наше мистецтво починає позбавляти національної ідентичності. І українська культура теж не винято. Переміщається все те, що колись було, наприклад, 20 років в Німеччині чи в Австрії, а потім в Польщі, а ми тішимося, що ми робимо такі досягнення, ми робимо такі великі кроки в мистецтві. Але одночасно ми будемо свою національну лінію. Але для того, щоб бути модерним, то не обов'язково і сучасним, не обов'язково йти по чиїхось слідах. Ну, треба сказати художнику своє слово у мистецтві. І мені дуже хотілося, щоб наше мистецтво, українське мистецтво, мало своє обличчя. І воно було абсолютно модерно, щоб воно інтегрувалося і в європейське мистецтво. Але ми, українці, маємо свою таку ідентичність. І я думаю, що тут у нас є викладачі школи мистецтв. Пані Оля теж викладач школи мистецтв, на свою думку, сказала. Я думаю, що пан Ярослав підтримає, напевно, і теж має що сказати на цю тему. Бо дійсно, що він працює з учнями і розуміє, що дітям треба і що треба давати учням.
І чому це мистецтво таке воно, чому воно втрачає свою індивідуальність? Чому щось немалюємо, бо знати, що не знати, якісь і захоплюємося, що воно щось таке величне. Але є ті аспекти, є ті ознаки, які саме відрізняють наше мистецтво українське від іншого. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Я радий бути разом з нашою Сокальською громадою у ту святу неділю, третю неділю Великого Посту, Хрестопоклінну. Дійсно, сьогодні в Сокалі свято. Свято для душі, для кожного присутнього тут. Звичайно, все буде зафіксовано. Ми ще побачимо, ми ще ближче познайомимося із творчістю пані Олі. Це моя колега. Я відверто вам скажу. Мабуть, ми познайомилися ще на початку 2000-х. Так. Був дзвінок від сестри Ліної, каже, ти приїдь. Я мав замовлення, що зробив для церкви Святої Софати, чи наразі Оксанка, а я не маю часу. Ти повинен прийти. І ось я беру, кидаю ці свої інструменти, сідаю в машину і їду до Чернарада. І ось тоді ми перший раз познайомились. Пані Оля каже, який якийсь час настає переломний, чи як це зрозуміти, вимагають у викладачів закладів мистецьких, щоб ми все-таки свою творчість показали. І так якби ніби засвітились, відкрили душу для глядача. І я кажу, а в чому питання? Та я боюсь ніби. Кажу, не бійся, пані. Ти просто, якщо вже маєш свої напрацювання, бери і відкрий своє серце для людей, для очей людських. Тому що оце добро, яке ти твориш, а я побачив ці роботи, я деякі роботи сьогодні вперше побачив, тоді різні по техніці роботи. В основному, пані Оля каже, я живопис. Я не ототожнюю себе як графік, хоча закінчила графічний факультет. І тут є роботи виконані ніби олівчиком доступний, зайдіть в магазин, купіть собі і малюйте. Але тут не так просто намалювати таку складну композиційну роботу. Це говорить про те, що від ідеї і до створення кожної роботи проходить певний час. І пані Оля виношує собі цю тему. І в кожній роботі відчувається, Віктор, ти мені сказав, що вона з Казахстану приїхала ніколи. Тоді українка. Тут вже українська ідентичність. Дякую. Звичайно, що пані Оля працює в різних техніках. Вона навіть працює на різних, який папір попадеться їй під руки, бере і творить ось такі невеличкі шедеври. Може, в свій час буде і книга. Це треба буде все відтворити. Дякую, так. І цього не треба боятися. Є люди, які допомагаються у цій сфері. І лише крок піде вперед. А я буду тільки радіти, тому що оце наша... Щиро дякую за підтримку, за ідею, приємно. Ми їздимо на різні вишкіли і бачимо, як Україна повертається лицем до, я б сказав, викладачів мистецьких закладів. Це раніше такого не було. Коли ми відкривали ще в 96-му році художній відділ, все починалось з простого Макбертика, пусті стіни. Та відділ був зовсім невеличкий. Ви зайдіть зараз в нашу школу мистецтв, ви зайдіть у школу мистецтв Чернограда, наскільки там наповнені класи. Скільки учнів відділення тепер? Так. Скільки учнів тепер? Скільки у вас класів? У нас понад 250 було. А було скільки? Ну, 20. Я набрав 60. А перший випуск 2000-му. Всього на 112 діточок. Ті самі тривалі. Але як би там не було? Пані Оля, я вам щиро бажаю творчі наснаги. Далі творіть оцю красу. Ми будемо приходити на вашу виставку, радіти, підтримувати вас. І від мене прийміть подарунок, щоб ваше життя було не знати таке, як той напит, і солодке, і тільки до цукерки. Дійсно, що ви правду кажете, і ви так як професіонали, і глибокий професіонал, і вже досвідчений професіонал.
знав. Як викладач школи мистецтв і не тільки, але як і художник. І розумієте, і бачите, що дійсно нам хочеться, вам, мені і всім нам хочеться, щоб дійсно наше мистецтво українське мало свій, на професійному рівні, свій генетичний код, не було просто на рівні Шарвашини, а трошки вище. Того ми, українці, варті, бо наша філософія, наша глибина і наша думка, наше вміння, наші таланти, то все, все для того сприяє, для того, аби тільки мистецтво розвивалося. Я думаю, що доказує теж, додає нам того шарму і того розуміння, і того відчуття. Сьогодні в Україні війна, і проблема збереження,
і утвердження національної ідентичності є основною для будь-якого народу. Бо руський агресор знищив, знаємо, до тисячі більше пам'яток архітектури, пам'яток культури, музеї теж чекала така доля. Серце болить, душа болить, сльоза на очах брилить. Наші предки, наші батьки, наші
ті ідеї, ті минувшина ця, на якій ми фактично дихаємо, живемо, розвиваємося і далі, і працюємо, дякуючи їм, за те, що ми маємо Україну, що ми маємо незалежну Україну, яку хоче нам ушматувати і зруйнувати, знищити і стати з лиця цієї агресії. Але думаю, що з такими народом талановитим, з такими патріотами України, з такими захисниками, які там на фронті кожного дня жертвують своїм здоров'ям, не здолана Україна. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про те чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. І що потрібно для кожного з нас, щоб ми іменувалися людиною? Чому кожна людина є неповторна, особлива, і в чому полягає її цінність? Бути людиною – це не лише щастя, але і відповідальність. Якою може бути наша відповідальність перед собою, перед іншими? Будь собою, інші ролі вже зайняті, сказав Оскар Вальд. Відомі митці шукають свою ідентичність, і не тільки відомі, а й в цілому митці теж шукають свою дорогу у мистецтві. Так як і шукала її пані Оля, наша гостя, яка презентує сьогодні нас цю чудову виставку. А ідентичність – це невід'ємна ознака людини. Виявляється, визнання її унікальності, своєрідності, відчуття приналежності до певної спільноти, чи групи, чи релігійної, чи політичної, чи професійної, чи громадянської. Пані Олю, що для вас? Де ви, як ви це все осягнули? Як ви себе для себе, що ви визначаєте для себе? Чи ви відрізняєтеся від інших художників? От ваша дорога в мистецтві. Ви, як вже сказав пан Руслан, живописець, так? Любите живопис, але любите і графіку, і працюєте в інших техніках. Будь ласка, пані Оля, тепер вам слово до вас. Дякую. Таких багато запитань, я думаю, буде наших гостей. Але найперше те, що ви би хотіли сьогодні сказати на музею. Ну, я скажу, що зразу неможливо сказати людині, що чи як би художником, от для мене так було, чи як би спортсменом, чи я буду кимось там. Спочатку в мене було просто від мами любов до музики, до пісні української. Це була шалена любов. До колядок, я не знаю, звідки вона взялася. А батьки ваші, перепрошую, музиканти? Батьки мої по одному класу закінчили на Івано-Франківщині, в Долинському районі, були виселені. Пізніше, в юному віці, до своїх братів, які воювали в УПА. І, в принципі, мама була тяготіння до малювання, там, до крою, до шиття, але вона нас ніколи не вчила. А ваша душа прагнула чого? Ну, старша сестра, вона любила моделювати, шити, кроїти. А я як один раз викроїла штрупсові джинси на одну сторону, сиділа, плакала, думаю, ні, крій, шиття – це не моє. Скажімо, у моделі тут теж індивідуальність, є ідентичність певна, є моделі, які ми пізнаємо, правда? Так. Ну, я кріше тебе відложила. Я була спортсменкою взагалі. Я ходила в драматичний театр і займалася великим спортом. Я є майстер спорту міжнародного класу з багатоборства, з легкої атлетики. Я вже була в збірні Казахстана, і ми вже їздили на збори, і я вже мала досягнення майстер-класу, але там була умова, треба поступити до спортивного закладу. Ну і я не здала плавання, і моя кар'єра на тому луснула. Я тоді була на роздоріжжі, і так як моя старша сестра, дуже, я рахую, немає вже її з нами, геніальний графік, може десь вона і повпливала на мене в стилі графіці, і що її зразу прийняли в школу художню на третій клас.
яркою, що вона, ну, для мене була сильнішим прикладом. І ще вона ходила в хор імені Вірьовки там в Казахстані. І я вперше 17 років степом як почула. Цілий зал встав і хор як загудів. Мені просто душа розвернулася і думаю, українське – це моє. Та пісня українська – це моя. І я стала трішки намальовувати, підмальовувати, от пісні стала малювати. Хоча таланту малювати в мене не було. Але відкривався педагогічний коледж і сестра вміла малювати, там треба було графіку здавати. Наш в інституті вчилася. І мені мама сказала, гуляти не підеш, маєш 3 дні, вивчись і підеш здавати іспит в педагогічний коледж. І у мене якби вже і вибору не було, я була законопослушна. Я 3 дні сиділа, вчилася штрихувати, там було просто геометричні предмети такі. І пішла і стала на 5. Ну, не знаю, ти зверху на певно. Що ти здавала, різку? Прошу? Які ви предмети здавали? Графіку здавала. Так, от ту графіку, що я сьогодні виставляю, оце штрихування. Оце мої були перші напрацювання. За 3 дні я пішла здавати іспит. І вчитель, який приймав, дуже мною захоплювався і хвалив. Я так не могла зрозуміти, чого мене там прихвалюють, бо то для мене взагалі новинка була. А потім, коли я здала диктант відмінно, математику ніяк не могла добре знати, то вчитель з малювання якось, чи то опять же було зверху шляхи написані від Бога, прийшов і математичний сказав, я не беру художники, мене твоя математика не цікавить. І так я стала студенткою. Да. Я була фізорном, я була в збірні, в спортивній збірні, я приносила кубки. Я не забула, на змагання їздила дуже багато. І так як у мене брат професійний музикант, і в нас там стояло в коледжі питання, що от мати привілеї, це значить треба виступити в якомусь конкурсі. І там є музиканти, приймають участь, дошкільнята і художники. Ну хто? Ніхто не співає, ніхто не грає. Я говорю, брату, покажи три акорди. І він мені показав, тоді на Кубі була революція, і було модно заспівати «Кубаля революціон». Оце чогось тоді так було модно. І він мене навчив, і я дівчатам дала по маракасу, друга дівчина взяла гітару, я говорю, ти так легенько по струнах, ніби у нас ансамбль. Не вмієш, але так води. І все, і з того часу в мене почалася любов до музики. Брат мене навчив, ми з ним по танцях іграли, ми з ним виступали теж в оргпромторзі. І от пішла любов до музики в мене така. Я російською мовою складала вірші, потім я перестала складати, бо то дуже важко мислення своє переробити. Но... Ліця, а як ви, ну так, музику полюбили, і музика для вас так само вже була, ви знаєте, як? Ви от писали твори, ви в тишині, в спокої, чи ви любили почати якусь музику, чи навіть собі так награти? Раніше цього в мене не було. Ні, не було цього раніше. Я просто могла намалювати твір і потім від нього вірш придумати, і музику. А могла просто музику свою малювати. Ну, коли я приїхала в Червоноград, коли мене вже так гордо запросили, і я заїхала в Сокаль до знайомого лікаря, мені він подарував збірочку в калейдоскопі «Лід». Ага. І ця збірочка Володимира Віта, сокальського священника. Дуже-дуже. Я коли почала ці вірші читати, після довгої паузи, от такий подарунок з неба мені, чи можливо то, що Володимир Віт священник, чи можливо від того, що він сам має музичну освіту, він чудово на своїй. Священника, ми починали з вами розмову і ви сказали, ну має все бути гарно, бо я отримала від священника. Так, я ще вагалася, чи брати сьогоднішнє число, вагалася, чи то може бути 7-го, тому що піст. І в мене є такий духівник, десь Андронік, я до нього позвонила і говорю, отче, ну дивіться, то ніби серед посту, і я там хочу співати, хоч то і про воїнів я хочу, і про любов до Сокальщини, але чи то буде гарно, і я хочу трішки якісь канапочки зробити. І він мені сказав, що піст – це для нашої душі і для скверного слова це є піст.
А все решта в таке велике свято, в Христопоклінну неділю, дорівнюється до Великого свята. Отож ми можемо тут на такі, можна сказати, бадьорі хвилі спілкуватися, розмовляти, трішки співати, і це... Хто би що не казав. Так, і це не є порушення посту, так що сьогодні ми сміло можемо говорити. Отож, вас вітаю сьогодні ще раз, і всі ми вітаємо вас, і раді з вами спілкуватися. Ну, а гітара? Так от я хотіла сказати, що коли мені збірочка Володимира Вітта попалася, і я відкрила, почала читати, якось дивно зразу мені музика пішла. Я в подумки читаю вірші, і мені зразу йде музика. І от з цієї збірочки Володимира Вітта я почала багато його віршів співати. І один із цих віршів підтвердив ще більше мою любов до Сокальщини. Тому що колись дядько мій хотів купити тут квартиру, і так як він був репресований, він не міг прописатися, і йому прийшлося на сільці прописатися. Але коли він нам написав туди, в Караганду, я був в Сокалі, яка там місцина, яка там енергетика, я ще тоді полюбила Сокаль. А з віршами Володимира Вітта про Сокаль, про сокальський край, народилася пісенька така. Про Сокальщину на слова Володимира Вітта і мелодія моя. І хочу сьогодні згадати Володимира Вітта, я йому відсилаю свої всі відеозйомки, все там, де співаю його пісні. І сказати вам, що то тимчасово, що Сокальщина може десь трішки занепадає, десь трішки уваги мало має. Це є маленька перлинка України. Я вам всім дарую сьогодні цю пісню, щоб ви ще більше покохали свій рідний край і щоб ви зрозуміли, де ви проживаєте і яка цінна ваша земля. Пам'ятаю її, теж зустрічалися з оцем Вітом, він був в нашому товаристві, теж в музейному товаристві, ще тоді інший склад був, інші працівники були, але ми завжди слухали отця, його мудре слово, його поезію. І сьогодні надзвичайно нам приємно, що ви згадали його поезію і буквально
мелодію налігла його поезію і заспівала цю пісню надзвичайно так щемливо. І будеш її глибоко. Дякую. Дякую. Направду, дякую. Ми товаришуємо, не переписуємо. Це я все відео відправляю. Він мені вірші свої присилає. І навіть є такий вірш, от один, що він мені навіть радив, оцей от фотограф нічний, він навіть мені порадив, він говорить, там стільки духовності закладено, якби ви його заспівали. І одного разу він мені заспівався, знаєте, заспіваю сьогодні. Там от якраз, коли я розмовляю з своїм духівником, оцим Андроніком, в нього є такий дар чути ангелів, він мені багато розповідає, записує це все. І деякі от тут от малюнки, там на стінах є, це по його розповідях. І духовність, ну, віросповідання, якісь метафізичні такі наші почуття. Це важко якось проявити, чи розказати, чи поділитися з кимось, тому що не кожен має якийсь певний ментальний рівень, щоб тебе зрозуміти. І коли от я почула цей вірш, я відчула, що ту духовність, яку я хочу показати, коли я ангелів малюю, чи коли я родину малюю, я так намагаюся повернути маму, тата докупи, діток. У нас була чудова дружна сім'я, і мені хочеться от так от показати, що от люди, дивіться, от так треба жити, от так треба вкупи триматися, от воно має бути так. І колись я це в живописі хотіла, бо в принципі у мене живописний такий профіль. Я і в коледжі захищала диплом по живопису, і при Карпатському університеті. Але коли от моєї сестри не стало, я завжди графіку на неї звалювала, признаюся, а живопис брала. І тут я сказала собі, Оля, давай, ти маєш графіку робити. Нам показали, ну, буває, бо тільки от запропонували. Ну, спілкувалися ми з пані Олі, якщо був у нас на попередній виставці презентації «Ікона на склі» «Школа мистецтв», у нас виставка була недавно. І ось пані Оля була запрошена, гостя наша, і спілкувалися ми з пані Олі. І так ми якось домовилися і так і вийшло, що ми про виставку, і виставка відбулася, Богу дякувати, і всім нашим хлопцям, які там на передовій, які з нами, які нас бережуть, і ми можемо тут ще раз, як нагадую, про те, що ми можемо сьогодні при такій гарній погоді, сонячній і спокійно спілкуватися з вами. Мені було цікаво. Пані Юлія надіслала вайбер мені деякі свої роботи. Ну, перші які роботи, оті, які ви мені надіслали, я подивилася, там ті коричневі кольори подобаються, графіку обожнюю, і взагалі люблю графіку, надзвичайно, не знаю. Вона, ну, мистецтво все цікаве, і кожен жанр мистецтва, кожен вид мистецтва цікавий. От графічне щось воно дуже таке мені близьке до душі, не знаю, чому, чи воно таке витончене. Ну не можна, тут спірні питання, можемо говорити, знаєте, кожному своє якісь є особливості, сприйняття мистецтва. По-різному можемо говорити, і може наші присутні, ваша група підтримки є, друзі ваші є теж, напевно, будуть ще щось та, собі свідомки говорити. Я думаю, що обов'язково будемо говорити. Я закінчу просто свою думку, щоб я вам не перевела, бо саме ті графічні роботи, які ви нам представили, були мені цікаві і були для нас теж. Ну так, от я хочу... Для наших відвідувачів виставка триватиме 7 квітня по 22 квітня. І будемо мати можливість відвідати і школярі, і відвідувачі, і гості нашого міста зможуть подивитися, глянути виставку, більше познайомитися з окремими роботами цілком. Ну а про вас то вже будуть наші дівчатка розповідати, наукові працівники. Я думку просто закінчу свою. Я перепрошую, думку закінчу. Що до графіки теж треба прийти, треба її відчути, зрозуміти. Я от років 15, напевно, я вже так відчула таку любов до охри і до коричневого, що вже всі олівці коричневі, і фарби, і біла гуаш, воно все вийшло, і папір, настільки от воно звучало, як музика. І навіть ушла від тих полутонів, яких мене вчили. От. І мені захотілося саме того коричневого, я не знаю, чим це пояснити. Ну, бачите, я можу не знаю. От, переважно графіка чорна, але та любов до коричневого і плюс охра, я не знаю, звідки воно. І оці ексклюзивні рами, я не знаю, звідки. Ну, хочеться ще про техніки говорити, але, на жаль, що так багато часу не можемо
про все і по-нову одній презентації про все, але я думаю, що будемо ще спілкуватися впродовж по закінченню презентації, підходити до робіт і про те ще будемо говорити, але вашу думку я прошу завершити. І ви ще мали оця Володимира ще якось поезію, здається. Так, що в мене, три пісні ще є. І одна це Володимира. Так от я хочу сказати, що до графіки я прийшла не спонтанно, а так поступово полюбила її, тому я так погодилася, коли ви захотіли графіку, я погодилася представити графіку. І хочу сказати, що саме головне – це бажання проявляти себе в будь-якому малюнку, коли ти ототожнюєш себе з Україною, в кожному колоску, в кожному полі. Навіть коли ти малюєш кони, які там вранішно пору вийшли пастися, чи ти духовність показуєш, чи ти малюєш ангельську тему, чи ти малюєш сім'ю. Не важно, чи це живопис, чи це графіка. Важно любити це все сильно. І коли ти любиш, коли у тебе є оця любов до пісні, коли у тебе є любов до музики, коли є любов до вишиття, і ти ніяк не можеш тим вишиттям розлучитися, коли у тебе любов є до твоєї такої співочої мови, яку ти можеш рідною назвати, хоча це мала батьківщина для мене, але я з гордістю називаю її рідною і співаю цією мовою. Коли є безмежна любов до цього всього, от і народжуються такі твори. Народжуються твори, любов – то основа буття, фактично, так. І тримаємо на любові, тримається наша Україна сьогодні. Так, і оцю любов я 40 років, вже 45 буде, як я передаю дітям. І одна із моїх випускниць, яка займається валянням професійно, Наталя, вона сьогодні прийшла підтримати мене. Я дуже вражена, мені дуже приємно. Рада бачити тебе тут, і ми запрошуємо тебе до слова. Так, Наталя пізнала відразу мистинню з першого фото. Така ексклюзивна, поклоняюся, така вишука. Я дуже вдячна Ользі Андріївні, що вона сьогодні запросила мене на цю зустріч, тому що Ольга Андріївна була моєю вчителькою не дуже великий період, це 3 роки, вона мене зуміла побачити. На ранньому моєму етапі вона мене переманила до себе, тому що я поступила в школу мистецтв в 1 клас, потім вона приходить і каже, ти не хочеш йти до мене зразу в 2 клас. Тобто замість 4 років я художню школу закінчила за 3 роки. Але в той короткий період вона мене, напевно, скерувала в тому житті, тому що в художню школу мене заставив тато йти. Я не хотіла малювати, і я, як Ольга Андріївна каже, я також себе не бачила в собі цього таланту. Але видно, ті роки вона зі своєю сестрою зуміла якийсь подальший шлях умови життя сформувати. Тому що з часом, коли прийшов вибір фаху, мені пропонували йти і туди, я пішла вчитися на дизайн одягу. І оце бачення кольору, форм супроводжує мене все життя. В формі ліній того одягу, в тих пропорціях, ті відтінки, оцей перфекціонізм, оце досконалість, я все-таки думаю, що це йде з мистецтва, того всього бачення. І з часом я стала валяти і я не тільки шию, створюю одяг в техніці шиття і валяння, я створюю його і в картинах. Мої картини є на моєму одязі. Я малюю шерстю. Так, у мене остання моя робота була – це Фріда Кало. Жінка, якою я захопилася художницею дуже багато років тому, ідею виношувала дуже довго, але, напевно, мала відбутися війна, щоб я зрозуміла, що треба робити все вчасно, ідеї реалізовувати. І тим більше, Фріда Кало, це була мексиканська сильна жінка, яка паралізована, в корсеті продовжувала малювати в останні свої дні. І я зрозуміла, що мрії наші мають збуватися, і мистецтво ми повинні нести, не дивлячись, яке б воно не було.
І я все ж таки кажу, що напевно цю роль відіграла в моєму житті Ольга Андріївна. І сьогодні хочу я їй такий маленький презент свій подарувати. Я не знаю. Готовий до сьогодні, щоб ви знали. У мене сукня є така в квадрати чорні, бежеві, білі, така в підлогу, крута. Я хотіла до цієї сукні курчики, і я сьогодні маю сюрприз. Я подумала, що квіти треба знати. Ой, великі. Це статське, це щастя для жінки. Великі дякую, дуже приємно. Пишаюсь, бо то один з моїх шедеврів. Бачите? Шедеври дійсно мистецькі. От в чому і вирізняємося ми? Яке багато наше мистецтво, от скільки дивишся, вишиванки. Ну сьогодні в нас так не багато, бо не той день ніби. Хто я би хотів сьогодні вдягнутися, але вишиванки не перевершені, українські вишиванки наші. Взагалі, з різних регіонів кожен відрізняється чимось, якимись певними елементами, якоюсь певною історією. І не тільки вишиванки, що вони взяли, чи різьбу по дереву, чи кераміку, чи інші види мистецтва, не перевершено. Україна наскільки багата, наскільки такі скарби духовні тримають тут наш трагедичний хор. Дякую, пані Олю, але ви ще не завершили. Ви, здається, ще мали пісню «Оця Віта» ще щось. Так, я хотіла ще... Можна зараз, так? Так, можна. Хочу сказати, що наш тандем з отцем Володимиром продовжується. Ми переписуємо, спілкуємося, і нещодавно він мені прислав кілька віршів. І дуже хотів, щоб вірш «Фотограф нічний» прозвучав у вигляді пісні. Спочатку якось не вийшло, але коли я відчула цей вірш, наскільки він високодуховний, наскільки там говориться по своїй суті про людські душі, що вони мають очищатися, що вони мають бути світлими, що це все творіння Боже і що нам тільки треба віддатися в Його руки і стати такими, власне, прозорими, чистими, як це відбувається під час посту, коли ми жертвуємо собою. То от з'явилася ця мелодія, і я так думаю, може, це і так і буде. Так, я підніму, так і буде. І я хочу вам сьогодні представити цю мелодію, хочу подарувати вам цю пісеньку. У нас ще така трішки не відпрацьована, серенька ще така. Це ще ті мелодії славлю, але тим не менше це тут прекрасні слова. Thank you.
Спокійно сидимо, презентуємо виставку, а в Україні війна, десь гинуть люди, десь втрачають діти батьків, діти залишаються сиротами, десь плаче вдова, десь плаче мати, десь плаче кохана. Війна. І знаю, що не просто творити в такий час, але попри те все. Життя продовжується. І твориться. Працюється. Як? Легко, важко? Як? Дуже важко. Дуже важко. Дуже важко. Пальці путаються, бо гітара давно до рук не брала. Грати треба, нема енергії, не можна все підняти. Заспівати, щось передавлює тобі. В мене, коли пішла сестра, я втратила сестру, я так не могла співати. А пізніше мені, от, може Бог так дав, що я в кожному рядку відчувала якийсь такий зміст, що я могла б їй це присвятити, оті рядки подарувати. І так помалу я почала співати. А зараз я собі так вважаю, що от, наші воїни полеглі, що вони як великі десь тут наверху. І коли я не можу співати, співаю, що я співаю для них, що вони співаєте? Чують мене. Так. Заспіваєте. І так, є така пісня на порозі батьківської хати. Її співає французький співак. Французький співак. Зараз я навіть скажу, хто він такий. Я десь записувала. Ну, а хто їх, я, на жаль, не знаю. Захоплюємося, як може француз так гарно українською. От, Пауль Манджі її співає, цю пісню. Ну, я коли її почула, я зрозуміла, що я теж буду її співати, тому що там і біль матерів, і там і біль жінок, які втратили. І в мене дуже багато дітей втратили батьків на війні, мої подруги втратили чоловіків. І це рівно ж, моя дочка теж мала хлопця, він загинув на війні, на початку. І також для мене це такий біль загальний, і завжди я оцю от пісню співаю. І сьогодні я би навіть хотіла цю пісню присвятити воїнам і сім'ям воїнів загиблих, і загиблим воїнам. І називається ця пісня «Лелеки». Thank you.
мало, дуже емоційно. Але Україна не скоро, не здолана, так як і ваші туди роботи, так і називаються, не скоро. Віримо в перемогу, віримо, що прийде той час, що колись війна закінчиться. Так? Так, є така прекрасна пісня, коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна. Її написала, вірші написала Галина Потопляк. Це просто унікальні вірші, вони просто про все, про Україну, про вас, про всіх, про нас, про наших дітей, про щасливе майбутнє. І я вже чула з екранів, що її співають на інший мотив. Ну я раніше, мені раніше моя мелодія прийшла. То як я зараз можливість чекаю. Я думаю, що ми будемо завершувати повалу. Як би там не хотілося, що нам довго спілкуватися, будемо продовжувати після презентації, а думаю, що все-таки віримо, сподіваємося, що Бог нас любить, чує наші молитви, молитви наших дітей, наших матерів, батьків і всіх нас. І зосередиться над нашою державою, над нашою країною, рідною ненькою, знедоленою, зболеною. Але щоб зберегти нашу державу, ми мусимо зберегти національну індивідуальність, свій генетичний код. І це виявляється в посиленні інтересу до рідної культури, до традицій, до релігії, а також до своєї неповторності в способі життя, одягу, організації дозвілля. Інтеграція нової спільноти не означає, що ми маємо втрачати ідентичність, а люди, які цінують рідну культуру, пишаються своїм походженням, виражують рідну мову, пам'ятають історію, завжди у пошані. Пишаємося, шануємося, бо ми українці, бо ми того варті. І на кінець, що пані Оля про цю... Давайте цю пісню. Цю пісню, так? І Скрипалів. Я можу завершення тоді на Шведі, я буду ще всім дякувати, але ви ще... Я потім фініш. Я хочу всім подякувати. Найперше пані Олі, що вона погодилася, що вона представила нам таку чудову виставку, групі підтримки. Дуже дякую, які гості, котрі приїхали з пані Олі з Червонограда. Школа мистецтв, Українська школа мистецтв, ми завжди гарно співпрацюємо і дуже раді. Тепер школа мистецтв Віктора Матюка, дитяча школа мистецтв, міста Червонограда. Думаю, що гарний, такий гарний тандем. Є в нас багато цікавих ідей, цікавих думок і цікавих напрямків роботи, що в розпочу мистецтві, що в музичному мистецтві, нам буде дуже цікаво. І сподіваюся, співпраця буде продовжуватися. Дякую, викладачі школи мистецтв, школа мистецтв Галя. Тут у нас є пані Галя теж, вона вже в школі мистецтв і малює, і пише поезії, і творить, і думкою, і пером, і словом, і душею. І ви вже щось сказали. Так, дуже так. Щось сказати, тому що іноді моїх колег, я надам моїх колег, знаю вас давно, я пізнала щойно. Перепитувала мого сина, чи не викладала часу, бо закінчував вашу школу. Але настільки мені здалося, що ми знаємо давно, тому що відгукнулося все. І спорт, і робос, і графіка, і вірші, і пісня, і навіть цей світ, який колись відчав мене і хрестив до мене вдома сина. Ну і я не змогла такий експромт, поки я оце все слухала, дарую свій експромт. Поштовх до пошуку вже з маленьку був. Серденька дотиком ген усе чув. Штрих до штриха доля вкладала, мазок до мазка, земля мами гукала. То скрипочка плаче, думка думку леліє, коли серце гаряче, воно любить і діє. Чорно-білі клавіші рояля, чорно-білим твориться життя. Музи поскидали тут вуалі, спорить слухали вони митця. Хвилею натхнення хвилювало, сокровенне знайдене було. В них місткиня душу закладала, стала послужним пензель і пером. А куди їм було вже подітись? Майстер спорту на лопатки клав. Як же добре, доля шляхи мітить, він екзамен з плавання не здав. Нині на черешні знову цвіт, а гітара теж в руках співає,
наш земляк, поет, священник від, з уст мисткині в залі промовляє. Про шукальський наш чарівний край, про духовне віще, вище і вище, намалює в пісні власний край. Розпіває пензля, чуєш, тихше. Охрою тут теплиться земля, сонцем переломлене натхнення, бо талант він світиться здаля. Винесіть між люди це знамення. Хай не буде зірваним місце, але вертає домів. Україна була і буде пісня, бо немає любові на пів. Я хочу привітати колегу, побажати насамперед здоров'я, щастя. І, звичайно, всі ми бажаємо перемоги. Я дуже ціную Ольгу Андріївну як людину, яка має життєву тверду позицію. Знаєте, колись класик давно написав, що коли закінчиться війна, ти сховиш, виходять герої. Вона героїна свого часу, весь час мала свою позицію. І, ви знаєте, в культурі художник прекрасний, але людина, яка весь час стояла за справедливість, непохитна в тому. І я за це і дуже цим. Бажаю далі, хочу зараз. Її ніколи забагато не буває, але й буде сердечко повністю готовою любов'ю. Хай буде невичерпне джерело енергії, творчості, наснаги. Ну і всього слова, що Бог посилає всіх благ вам. Дякуємо щиро. Ну і в кінці я не можу не подякувати за ту чудову атмосферу ще і родині, і підтримка родини, немаловажно, і наші чудові музейні, ну, я не скажу, прихильники, скажу, тут теж постійно в нас є ті, кому близьке мистецтво, хто любить якесь таке цікаве мистецьке товариство, хто любить спілкування і спілкування через мистецтво, через музику. Дякую вам всім присутнім, хто прийшов до нас сьогодні підтримати, мої друзі, мої знайомі, наші давні-давні друзі, хто і так всі свої справи сьогодні прийшов, хоч сьогодні неділя. Але могли б лежати десь там, але ви прийшли підтримати нашу пані Олю, підтримати наш музей. А я дякую нашим викладачам школи мистецтва, ансамблю «Легіс». Ну, я захоплена, то мало сказати слово, що я завжди дихаю, і тільки деякий момент знайдеться навіть в фейсбуку або якісь такі мелодії. Я маю велике натхнення, маю велику насолоду слухати вас, пізнавати вас. Ви додаєте дійсно такої життєдайної сили, енергії жити, творити, працювати, бо в нині такий непростий час, дуже складно. І так, така потреба такої душевної якоїсь є, ну, рівноваги, гармонії, заповнити ту порожнечу, яка десь тут довкола нас, вона десь витає, але ми маємо наповнювати її добром, красою, любов'ю і ледість. Кладіюся вам, дякую вам сьогодні, надзвичайно вдячна. Всіх поіменно, всіх вас люблю, всіх обіймаю і дякую щиро сердечно. Дякую всім на суботу сьогоднішньої нашої зустрічі. Перед чудовим музичним твором хочу подякувати всіх, хто долучилися, хто прийшли підтримати, хто сказали тепле, добре слово. Для мене, як для людини, яка приїхала аж там десь далеко з Казахстану, з Караганди, яка намагається себе ототожнити з тою країною, з культурою і зі всім, я сьогодні поєднуюся і разом з вами. Велике дякую. І за музичні твори це особливо. Я полюбляю скрипку. І сьогодні всі ваші твори, я тихенько сижу, співаю,
Скрипочка просто лиє мою душу. Дівчата, велике вам спасибі. Дуже гарно. Дуже дякую. І всі ми молимося, хай Бог бережи нашу твою. Єдина надія. І порта. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Представтесь, будь ласка. Я Яремчук Наталя, дизайнер одягу, мисткиня в різних сферах. На сьогоднішній день я дуже люблю створювати одяг в різних техніках. Розкажіть, що таке валяння? Бо я чую його, але я розумію, про що це. Що таке валяння? Це так. Створення аксесуарів, одягу, звони, створювати так, як колись валянки створювали. Розкажіть. Це оце намисто в мене моє. Тобто, оце турбинка моя. Тобто шерсті ви... Так, з волокон шерсті я створюю повсть. Ну, це різні техніки є. Є суха техніка, є мокра. І відповідно, в залежності від того, що має бути в майбутньому, чи то капелюшок, чи шалик, вибирається техніка. Добре, я зараз тут розкагомін, ми трошки підвищимо голос, але я би хотів, в мене от зараз, я розумію, що таке шовк. І шовкопряд, і метелики, і гусениці. Розкажіть, чи ви саму анатомію, історію, походження детально знаєте? І як і виходить, що шовк це якби починається з природи. І розкажіть ту історію, як ви це осмислюєте, і як виникла у вас та любов до шовку і до цього подачі того мистецтва? Вовна, це є, ну, вовна береться з овець, різних пород. Все залежить, де ті вівці гуляють, в якому районі. Чим більш клімат сприятливий, тепліший, та вовна є м'якша. І оці волокна вовни, які вже овець постригли, виробництво їх переробило, і вони помалювало, воно приходить до майстрів. Вирються, витягуються ці волокна.
вікна, вони настиляються і за допомогою мила і води тоненькими легенькими руками притирається, потім сильніше притирається, потім кутуляється, створюється от іменно та ось. Але для того, щоб виріб був гарний, використовуються і шовкові волокна, от як ви кажете, шовкопрядів, волокна льону, коноплі, тобто структура, щоб зберегти, тобто ми, та, ми посилити. І чим мені подобається робити вироби з вовни, тому що вони несуть енергетику, вони теплі, духовно теплі, як для мене, і вони в нагоді стають в різні пори року. Якщо хтось ототожнює вовну, вироби з вовни тільки як зимовий одяг, так, цей одяг може бути і літнім. Тобто якщо навіть використовується от іменно шовк натуральний і декілька волокон вовни, цей одяг можна в 40 градусів спеки носити в літні. Якщо, наприклад, я роблю намисто з меріноса, відповідно, ця вовна є делікатна і вона мене ніколи не посає, навіть на літню сукенку, на голе тіло. Тобто, ну, мені подобається людям нести оцю багатогранність, оцю фактуру, це відчуття того стилю, того бачення. Той, ну, ну, і митець кожен бачить свої вироби по-своєму. Розкажіть детально, ви зараз в основі працюєте в місті Львів, так? Ні, я працюю наразі в Червонограді, але в мене клієнти є як тут, так і у Львові. Зараз... Дивіться, остання тенденція, скільки часу ви вже в дизайн займаєте? Так вже відверто, так вас пішло. Скільки років? Історію розкажіть. Чесно кажучи, після закінчення вузу я працювала викладачем в училищі. Колишнє 62-е місто Червонограда, потім 11-е. Потім в свій час я звільнилася, пішла вільне плавання. І в той момент я шила одяги. От весь той, моїй дитині було тоді 7 років, як я звільнилася. І весь той період, це був 2000-й рік, напевно, вже. Мічно було важко. Я змушена була від виховання, так як я сама виховала дитину, між виховним процесом підтримкою дитини і зробити собі такий свій графік. І я почала творити. Я шила вироби на замовлення в день, а вночі я валяла. Валяння прийшло спонтанно, побачивши по телебаченні, я почула, я захотіла. І в один прекрасний день на День Незалежності я попала до Львова на свій перший майстер-клас. Валяла квітку мат, і з цього, я казала, ця майстриня, яка мені показала, як це робиться, вона каже, ти єдина людина, яка, побувавши на єдиному майстер-класі, далі сама до всього доходила. Я валяла біжутерію, різні аксесуари, потім ще в моєму житті була така жіночка, клієнтка, діти наші разом в клубі бальних танців займалися, яка мене надихнула, підштовхнула, тобто людина, яка вірила в мене більше, ніж я в себе. Вона сказала, бери, пробуй, валяй одяг. Я кажу, то про що ти говориш, економічно це складно, виставки мені не приносять такого прибутку, то, що заробляю на шиті, треба на виховний процес, на дитину, на танці вальні вкладати. Кажу, я не буду, бери, пробуй. І я зваляла першу свою білу молочного кольору сукню. Правда, я це все вчилася, вишукуючи інформацію в інтернеті, 4-5 ночі. Тобто вже було знайти інформацію, не треба було по бібліотеках ходити? Ну, бібліотека, майстер інформацію тільки на майстер-класах можна знайти було. Ні один майстер тобі безкоштовно не дасть, це коштувало дорого. І тому я, вириваючи якісь фрази, ходячи в виставки, щупаючи чужі роботи, аналізуючи, а так як в мене є дизайнерська освіта, викладалось матеріалознавство, я на допит могла зрозуміти, яка та повсь має бути правильно зваляна. І відповідно я аналізувала той, ну, пошуковий свій процес, аналізувала ті знання і потрохи втілювала. Ну, то виходить так, що ви, викладаючи в училищі, викладали. Ні, до того. Ви як організатор, тобто ви постійно з дітьми працювали, так, організовували процеси. Потім вже, коли вже ви перервали свій робочий момент, бо були там декрет, дитина, там ще якісь, ви
вклилися в творчість. А потім вже організаторські і творчі свої починання, які ви вже здобули, зараз виклали якби вже в проект, який в подальшому має шанс принести вам, якщо люди будуть оцінювати, вам успіх і як дизайнера. Тобто я вас бачу як дизайнерку України, яка займається шерстю, займається іменно шовком, і правильно сказати, що я тішуся тим, що я з вами сьогодні познайомився. І розумію, що це в мене багато є інтерв'ю моїй, як би сказати, журналістській там творчій теж роботі, подати інформацію людям інші, щоб інші люди з інших країн побачили, що у нас є в місті Червонограді талановиті люди, такі як ви, як Ольга, як і Володимир Зареба, як іменно то засновник музею даного. Багато є, і хочеться, щоб оця публічність, оце відео або фото перенесло в інші частини світу, щоб про вас більше взнали. Я дуже дякую. Мені так приємно за спонтанне таке інтерв'ю, Як з вами зв'язатися, щоб ваші оглядачі, які потраплять, захочуть, можливо, якийсь дизайнерський одяг, як вас знайти, щоб ми могли... Давайте ми зазнімкуємо, зафіксуємо візитку. І якось ми то все так будемо з рук Наталя Яремчук. Перевертаємося. І хто хоче зв'язатися, тут є контакти, Instagram, Facebook. І пишіть, може у вас є творчі ідеї, запрошуйте. Можливо, ми побачимо в Парижі вас. Дякую. Або в Франкфурті на Майні, або в Нью-Йорку, на виставках. Якщо ви так само дизайнерський одяг має так само колекціонувати. Дивіться, от чесно, в мене питання, чи ви робили весільні сукні з шовку? Чи ні, такі бобу? Чи... Наразі мене та техніка, той напрямок мене не цікавить. Я більше люблю речі, які можна не один раз одягнути. Тобто... Вони є дизайнерські, вони є неординарні, вони є не для кожного, який може собі дозволити по силі свого характеру і сприйняття себе, наважитися вдягнути в наше буденне життя. І тому я хочу, щоб це бачилось не один раз. Але я, спілкуючись зараз з вами, уявляю собі, в мене теж я закінчую і художню школу, і музичну, і в мене так само є потяг якісь бачення, як люди працюють іменно популяризувати. І хочу вам побажати і настанову, хочу вас підтримати в подальшому. Якщо у вас є, будуть якісь виставки, запрошуйте нас індивідуально. Дякую. У мене була зустріч, виставка місяць тому. Ні, я думаю, в майбутньому. Да. Можливо, ми зробимо якесь індивідуальне інтерв'ю, покажемо людям детальні ваші роботи. У вас, може, є майстерня. Я би з радістю до вас прийшов, ми висвітлили, окремо зробили би блог. І це би було початком якоїсь, можливо, вашої великої виставки чи модельного його. Якби луку якось, не знаю, як то. Просто я бачу, що ви можете і літнього характеру одяг робити, і в тоні, і там темні кольори. І просто бачу, що ви теж стильно гарно виглядаєте, підтримуєте свій образ. І побажаю вам успіхів і прошу від вас запрошення, щоб ми продовжили це відео в іншому комусь блозі. Дякую. Все, дякую за знайомство. Успіхів вам. Наразі ви добавили. Дякую. На Фейсбук тоді додавайтеся і побачите. Добре, будемо. Фріду Кало. Бо зараз я трохи працюю, маю замовлення, в мене вишивка. Людина, яка вже покійна, вишивальниця з Криму. Її виробив в Прилуцькому краєзнавчому музеї. Виставлялися. І замовниця пише книжку про неї і хоче, щоб ці роботи від її були відтворені на її пальто. Добре, запрошуйте, якщо у вас буде діє. Ми можемо зробити іменно індивідуальний робочий процес, знімкувати, для того, щоб вас популяризувати, для того, щоб показати, що ви є, і попасти в історію. Бо фактично, якщо взяти люди, які 100 років нас дали на фото чи камеру, вони в історії. Про інших ніхто не знає. Тому сьогодні теж історичний момент. Я думаю, що ми гарно змонтуємо це неформальне відео в тому, щоб воно нікого
не комплексували, висвітлили різні події і вас також. Ми пішли далі. Дякую. Дякую. Дай Боже вам. Ми сьогодні один із мужчин, який представляє тут Сокальщину, Сокаль. Розкажіть про себе, як вас звати. Детальніше хочу з вами познайомитись, бо я розумію, бо я з міста Червонограда. Ми займаємося фото, відео, ми так само хочемо підтримувати якийсь культурний розвиток нашого регіону, Сокальщини, Червонограда, не розділяючи просто України. І щоб люди, які подивилися, зрозуміли, що люди, які не тільки думають про там якісь матеріальні зиски, ще щось, але думають про культурний розвиток нашої країни. Представтесь, будь ласка. Ну, звати мене Ярослав, прізвище Футиш. Я в Сокалі мешкаю вже 34-й рік. Перед тим навчався у Львові, у Львівській національній академії мистецтв. І, по суті, з 80-го по 90-й рік прагнув вчитися, здобував освіту, працював. А так доля склалася, що в 90-му році приїхав до Сокаля. Син народився. Одружувався тут. І все тут, як кажуть, моє дітище, це що десь, мабуть, мені сиділо, тому що у свій час, у 75-му році, разом з пані Олею, яку ми сьогодні представляли. В далекому 75-му вже можна сказати. Для мене. Я її не знав. У 75-му році я навчався до 80-го в школі, ще тоді була художня, а верніше все починалось із Палацу культури, де Адам Антонович вів уроки. І ось тоді хлопцем, якому було 11 років, почалася ця художня, будемо казати, крок у мистецьку. Як кажуть, у мистецтво, чи я ще тоді навіть не відчував, чи це буде моїм змістом життя, але потяг дорога мистецтва. Дитинства. Тому що ще з 4 рочки, як мама казала, десь, чи свідомо, чи несвідомо, я висловився, я буду художником. Я ще не розумів, що це означає бути художником, як до цього треба йти, і скільки часу це буде тривати, але десь оцей внутрішній голос, таке слово було сказано мною. Я дякую долі, що оце містечко Сокаль дало мені, мабуть, розуміння того, що свою справу можна і розвивати в невеличкому, ніби, але це досить потужне місто. Ну, зараз вже не районного значення, але як би там не було, у нас є школа мистецтв, яку в свій час ми реорганізували, тому що це була музична школа сокальська. А в 1996 році вдалося відкрити художній відділ. І ось я перший викладач цього художнього відділу. На даний момент я є завідуючий художнім відділенням. І коли ми починали оцю нашу справу вчити дітей розуміння краси, бачити красу, відтворювати цю красу, починати з чистого листа паперу, навіть вміння тримати правильно олівець, це все починалось ось тут, в нашій школі мистецтв. І я дякую долі, дякую Богу, що це був правильний вибір, що я не поїхав у світи, що я не втратив це бажання створити тут цю нашу школу. Можна вам таке питання статистично? Скільки це вже років пройшло і скільки ви випускників, приблизно, якщо ви кажете, випускників від 60 до 250 від вас були за певний період часу, тобто 4 роки навчання, правильно? Я думаю, вже тисячі діточок, які пішли якби в майбутнє, які зараз, може, теж займаються якоюсь творчістю. Чи є діти, які зараз дивують і займаються якоюсь, ну, які вже виросли, стали вже дорослими? Що можете, яких би назвали своїх учнів? Дякую за таке дуже гарне запитання. Перший випуск в художній школі, як я завжди кажу, в нашій художній школі, хоча це школа мистецтв, але як би там не було, випуск був у 2000 році.
і самих таких гідних діточок наша школа 12 мала випускників 2000 року. Це був перший випуск, а сьогодні ми маємо вже 2024 рік. І кожен рік у нас є випускники. Це праця колосальна. Це не тільки я сам. З часом наповнення груп збільшилось, і мої колеги прийшли на роботу. Потім Галишин, Ольга Олександрівна в мене, моя колега, і ми з нею починали цю співпрацю. А потім, так як ви кажете, вже оті мої вихованці, які відчули в собі бажання працювати, вони... Санта Оксана Васильівна, зараз почули, який були Брух, Медвідь Ірина Петрівна. Вони закінчили вищі навчальні заклади і прийшли до нас працювати. І ми гостинно прийняли, відчинили двері і сказали, ви нам потрібні, тому що ви наші вихованці, ви наша ідентичність, ви нам потрібні, тому що ви знаєте, як вчити цих дітей, а якщо не знаєте, ми поможемо, підкажемо і будемо разом розвивати оцю нашу справу. І, чесно кажучи, я ще раз кажу, я дуже вдячний долі, що так сталося, що ми нашу школу мистецтв реорганізували, чи більше музичну, і вона дає досить такий потужний поштовх людям, які в майбутньому будуть будувати, відбудовувати, тому що зараз війна, все нищиться, а комусь треба буде відбудовувати. Нам потрібні архітектори, нам потрібні дизайнери. І оця молодь, яка зараз в нас навчається, вона вже набирається досвіду із учнівської, можна сказати, лави. І ми, так би мовити, ніби впливаємо на вибір життєвої стежини у їхньому житті. Давайте я вам ще хотів би зупинитись на і подякувати моїй колезі Галині Петрівні Кохань, яка прийшла до нас буквально ось півроку на роботу, за її сина, який присвятив себе архітектурі і зумів захистити ступінь кандидата архітектури. Це моя гордість, тому що я теж вклав свою лепту у виховання оцього кандидата наук. Він зараз викладач нашої львівської політехніки, досить гідна людина, яка представляє і нашу школу, а тепер вже школу архітекторів Львова. І таких учнів у мене вже, мабуть, сотні. І що я можу сказати? Вони мешкають від Австралії до Америки, в Західній Європі. І ми з ними тісно спілкуємося, і один другого підтримуємо, як можемо. Я щасливий, що... Я зараз просто вас трошки переб'ю. Я дякую, що ви змістовно це роз'яснили. Я що хочу сказати, я так само закінчував, ще раз повторюю, художню школу, маю любов до мистецтва і музично, і спортом займався. Ну, батьки мене, як сказали, тако, я прийшов зі школи, вони дали мені їсти, і йди туди, туди, туди. Записали, але воно мені відклалося, і я відчуваю, так само надихаюся іменно тими моментами. І фотографія, і відео, це так само в якійсь мірі мистецтво, яке передає інформацію. І так само я би хотів, щоб при школі, можливо, може, в майбутньому, ви мене би запросили, я би висвітлив вашу роботу, ваш колектив, і ми би зробили такий творчий би відеорепортаж про ваш навчальний заклад. Я завжди радий, якщо ви зможете приїхати, тому що 25 років відділу вже було. І ми маємо велике напрацювання, є багато матеріалу, які ми можемо запрезентувати, показати наші досягнення. Ми можемо зробити і аукціони дистанційно, ми можемо щось... Ми маємо участь із своїми учнями у міжнародних виступах. У нас є багато проєктів, які працюємо не один місяць, і щоб це надбання і праця була втілена, це надзвичайно велика колосальна праця нашої виконавчої. Ну то ви мене запрошуєте. Звичайно, сьогодні в нас 7 квітня, я думаю, ми на протязі місяця, до кінця навчального року, на протязі квітня і початку травня приїдемо до вас.
пані Ольга нам дасть контакти, і ми з вами зв'яжемося. Дуже дякую. Дякую, успіху. Хай щастить. Вам також. Дай Боже здоров'я. Дякую. Перемоги нам. Слава Україні. Героям слава.